Слава Ісусу Христу! Слава! Дорогі батьки, дорога весільна родина, музиканти з великою радістю прибули сюди до вас, щоб привітати нашу наречену з днем її весілля і заселити українське весілля маршем усе ваше подвір'я на день добрий вам всім на перший раз! А музики на день добрий грають, батьків заселяють, розпочати весілля у мирі і злагоді. Щиро бажаю дітей поблагословити, онуки дочекати та все своє життя у мирі і злагоді проживати. Низький уклін вашій хатині. Дай Боже щастя вашій родині, нехай молодятка живуть вам на славу. Ласкаво просимо усіх на весільну забаву. Забави! Дякую!